рамках Всесвітніх ігор незрячих пройшов і чемпіонат світу з пауерліфтингу та жиму лежачи. Українська команда була найчисельнішою на змаганнях. Втім, виросла й конкуренція. Несподівано сильними виявились суперники з Ірану. Проте цим українських спортсменок з порушеннями зору не злякати. Розпочали змагання з виступу жінок. Здавалося, що гімн України під кінець церемонії нагородження вивчиться зала. У перший же змагальний день 18 високих нагород, 15 з яких – золоті і 3 срібні. Окрім того, дівчатка встановили 18 світових рекордів. Так, спортсменка з міста Слов'янськ Донецької області за усіма 4 показниками оновили рекорди. 337 кілограмів – загальна піднята вага Валентини Григорьєвої у 3 вправах. 600 кілограм. Після цього вже зрозуміли, що все добре, що легко йде. Поставили на 107, пішли. І після цього, коли зрозуміли, що все теж добре, пішли на рекорд. 115-500. Тягу теж почали з меншого, а потім закінчили рекордом. Також і жим. Був у тязі 153-500, а у жимі був 68. На тренуванні робили менше. Якщо чесно, навіть не думала, що зможу поставити рекорд у жимі, тому що найбільше на тренуванні робила 62 жала. Україні бажаю перемоги, скоріше, і Україна переможе! Дві золоті та 3 рекордних результати показала і рівнянка Ніна Асєєва. У пауерліфтинговому триборстві Ніна показала 352,5 кілограми, а у жимі – 75. Результатами спортсменка задоволена, але вже хоче ще покращити результат до наступних змагань. Суперники ростуть, розслаблятися не можна. Кожного року все це таке тяжче і тяжче, але ми тренуємося, ми завжди стараємося показати себе максимально, тому надіємося, що рекорди будуть за нами, перші місця будуть за нами і Україна переможе. Чемпіонками світу також стали Ольга Чайковська, Галина Галінська, Світлана Коробкова, Софо Брюашвілі, Рима та Уляна Багнюк. Також 2 срібні медалі отримали Ольга Свирипчук та 1 Галина Галінська. Перший день виступали дівчата, нашу країну представляло 10 спортсменів, спортсменок, 9 спортсменок вибороли 15 золотих медалей і 3 срібних. На жаль, одна спортсменка не впоралася з вагою, завершила змагання з нульовою оцінкою, але життя продовжується і я думаю, що на наступних змаганнях вона докаже, що вона достойна збірної команди і буде виступати і перемагати далі. Дівчата також встановили 18 рекордів світу. Це дуже потужний результат жіночої збірної. Дякуємо дівчатам за потужний виступ. Українки – найсильніші в світі.